Цікаві факти. Сезон дощів може значно вплинути на хід бойових дій, адже тоді буде важко використовувати танки та іншу важку броню. Перед українськими військами стоїть завдання здійснити основні операції, поки ґрунт сухий. Про це заявив військовий експерт, полковник запасу Петро Черник. За його словами, західна техніка дуже важка. Танк важить до 75 тонн. Якщо ґрунт буде мокрим, танк рухатися не зможе. Це стосується і бойових машин піхоти, як західного зразка, які можуть важити до 30 тонн, так і старих радянських зразків, які можуть важити у межах від 10 до 13 тонн. Дощі однозначно будуть впливати, тому завдання на відносно сухий період в першу чергу – обвалити південний плацдарм, вийти на північне Приазов'я. Передумови для цього складаються. На мій погляд, вересень і жовтень будуть найвідповідальнішими місяцями у цій частині. Але ми маємо усвідомлювати, що противник б'ється насмерть і не здається. Вони прекрасно розуміють, що від теперішньої лінії Суровікіна аж до Перекопського перешийку більше укріплень немає. Тому запеклі бої іще триватимуть, зазначив Петро Черник.